Ну і далі, друзі, поговоримо ми про міжнародні події. Зокрема, поговоримо про події в країні Нігер. Є така країна в Африці. От і лідери країн Західної Африки вже розробили план вторгнення в Нігер, аби повернути тамтешнього президента Мохамеда Базуму до влади. Усе через те, що понад тиждень тому в державі відбувся військовий переворот, внаслідок якого правління перехопила хунта. От саме військове керівництво, яке змістило президента, власне, і потрясіння в Нігерії засудили США, Євросоюз, ООН. І, до речі, в надрах цієї країни зберігаються великі запаси урану і нафти. Президент Нігеру Мохамед Базум закликав світ захистити африканські країни від найманців ПВК Вагнера. Базум просить допомогти відновити конституційний лад в країні і звертає увагу на вплив Росії та вагнерівців в регіоні. Нігер зазнає нападів військової хунти, яка намагається повалити нашу демократію, наголосив президент. І нагадаю, що 26 липня президентська охорона взяла під контроль владу Нігера. Франція відмовилася закрити свої військові бази і вивести війська з цієї країни. Річ у тім, що військова хунта, яка захопила владу в Нігері, заявила про припинення дії військових договорів з Францією. Заколотники вимагають, щоб усі 1500 французьких військових, які розміщені в країні, залишили територію Нігеру. Але Франція не збирається виконувати їхні забаганки. Ну і, знаєте, отут ще цікаво, що на цих мітингах в Нігерії вигулькнули російські прапори і вигулькнули абсолютно проросійські гасла. Цікаво, як взагалі, де ж тут порилася Росія, бо як бачимо, що як тільки десь з'являється оцей триколор ненависний, то одразу починаються дуже серйозні військові події. Про все це будемо говорити з Юрієм Олійником, це експерт Центру Українські студії стратегічних досліджень. Він з нами на зв'язку. Пане Юрій, вітаю вас. Слава Україні! Вітаю вас! Героям слава! Отже, чи можна сказати, що в Нігерії відбувся такий собі експортний варіант «руского міра», бо, бачите, заколотники, військові захопили владу, відсторонили президента, сказали, що ненавидять Францію, їм тепер Франція не указ, як кажуть. Ну, вона, власне, і не була указ, тому що Нігер – це незалежно демократична країна, але усі військові договори з Францією хочуть якби порвати. То все ж таки, як тут Росія? До чого тут Росія? Ну, в Нігері, по суті, все відбувається за тим вже напрацьованим сценарієм, який ми бачили в 20-му році в Малі, кінці 21-го року, на початку 22-го вже в Буркіна-Фасо і в Гвінеї там трошки інша ситуація, бо там і так готов російський президент був, але все-таки також переворот стався. І давно вже десятиліття до того, це в взагалі країнах Західної Африки переворотів не було успішних, а тут така хвиля пішла. І сюди там були і в Малі, і в Буркіна-Фасо, участь вагнерівців доведено, вони офіційно запрошені там, їх тисячі, по суті, російських найманців за цей час. Нігер залишається такою важливою країною саме в Сахарі, який залишався форпостом французьких баз, які було там з Малі, Буркіна-Фасо виведено, залишався такою базою для впливу. Тому що на нього велику увагу Франція звертала через поставки урану до Франції і ЄС, які йдуть з цієї країни. Але зараз ми бачимо, що на відміну від попередніх країн, по-перше, Росія слабша, по-друге, і падіння Нігеру це значитиме вже взагалі відкриття другої Росії, куди вона хоче в регіоні повністю. Тому, очевидно, задумали якось тому і зчинити спротив. Франція поки демонстративно війська не виводить, ніхто хунту навіть на непрямі переговори з нею не йде. Ми бачили, вже дійсно ведуться переговори про інтервенцію сусідніх держав. Тут, звичайно, найбільша роль з південної сусідки Нігеру – це Нігерії, яка там 200-мільйонна держава, по суті, лідер держави КУВАС, бо там з 15 держав, по суті, та з 360 мільйонів населенням, Нігерія – це єдина найпотужніша держава. Але навіть зараз, в останній, бачимо і сьогодні інформацію, що, здається, з одного боку подали вони в Сенат, казав президент нігерійський, з прохання про введення військ, дозвіл,
В Сенаті інформація, що таки ще не подавав. Тобто не зрозуміло, як це буде розвиватись до кінця, тому що вже завтра спливає термін ультиматуму, який був поставлений хунті. Я отут взагалі, намагаюся просто зрозуміти, а звідки така любов в певних африканських країн до Росії? Це от так все постарався Лавров, який 22-го року так інтенсивно їх там, власне, всіх відвідував. Це його розповідям вони повірили? Лавров, в основному, їздив там в Центральну Східну Африку, і його візити дуже багато надали, оскільки ми побачили, що навіть російські партнери, такі як Зімбабве, такі як частково Ефіопія, демонстративно там звинувачують Росію в порушенні мирної угоди навіть в самому Петербурзі, тобто в дому в Росії. А в Центральній Африці це набагато простіше. По-перше, це тривала незадоволеність велика, дійсно, хоча там є французька мова, французька культура, люди хочуть виїхати там, хто багатше мігрувати там в Європу, але паралельно є таке незадоволення, тому що певний спадок, є відчуття, що це продовжується якісь колоніальні практики, є відчуття, що присутність цих військ французьких, там іноземного легіону, вона не призводить до надійного результату. Тобто ми бачили операцію проти ісламістів в Сахарі, проти джихадистів, операція «Бархан», яка діяла, по суті, стільки, 6 років, здається, менше. Нещодавно змушені були її все ж таки зупинити. Результату немає, як бігали по пустелі різні повстанці, і небезпечно було поза столицею навіть пересуватися часто, так і залишається. Економічна залежність від Франції. І цим скористалась Росія. А Росія з 17-го року посилено вкладає інформаційну присутність в Африці, зокрема в французькій зоні. Це канали, це інтернет-мережі, це якісь там газети, центри місцеві. Тому це плід роботи не одного року. Ну і звичайно, купили там людей для мітингів, теж є такі практики. Але загалом велика справді підтримка на тих антифранцузьких, частково об'єктивних настроях, які були штучно розмухані вже російською пропагандою. От так от. Добре, ще один момент. Якщо відбудеться це вторгнення, мається на увазі з сусідніх країн, які готують цю інтервенцію, як це може повпливати далі на ситуацію, як це може повпливати взагалі на стабільність в регіоні і... Цікаво, яку реакцію викличе це в Росії, адже росіяни не приховують, власне, що і вони мають зиск з того, що відбувається в Нігері. Ну, по-перше, в рамках спільноти Західної Африки ЕКОВАС, який хоча багато французьких держав, а франкомовних, але єдине все-таки Нігерія, англомовна держава. Вона найбільш розумна. Тобто слід наголосити, що це вже не тільки справа Франції і зони впливу, тому що змушені інші держави рятувати. А справа в тому, що досвід в рамках ЕКОВАС протидії переворотам вже був. І 10 років тому в тому самому Нігері була спроба перевороту і змусили тоді через загрозу інтервенції хунту піти на компроміси, повернути там легітимну владу, провести вибори, піти на нормальні вибори. Були також в Гвінеї та інших державах, були там навіть певні невеликі такі інтервенції для відновлення конституційного ладу. Але в останні роки цього не було. І хоча Росія дуже активно зробила ці перевороти в Малі, Буркіна-Фасо, не було реакції адекватної. Були санкції, було обмеження там невизнання їх, тимчасово призупинило членство в ЕКОВАС. Оцих трьох країн, де відбулись перевороти. Нігер за четверта стає. Але не було такої реакції. Можливо, боялись Росії. Можливо, боялись, що Росія тоді була дуже сильною, здавалося, навіть в 2021 році. Можливо, у Франції були якісь розрахунки, чи що не варто цю справу торпедувати так само, а без, скажімо, європейської легітимації вони не захотіли ці африканські держави сильно втручатися. Але зараз, мені здається, ситуація інша,
І з тих висловів, з тих реплік, які вже дуже швидко протягом тижня після переворота почались, ми бачимо, що є рішучість певна більш активно протидіяти, а ті ультиматум, який з часу, якого завтра спливає про відновлення закону влади і погрозу інтервенцією, вже до нього приєдналося там і точно зараз четверо країн, Нігерія, Сенегал, Кот-д'Івуар. І в принципі то інші роздумують там, але якщо вони почнуть це робити, я не думаю, що буде великий шанс ще, навіть в Нігера самого вмкнути щось протидіяти на цей момент. Тому що навіть перекидання якихось російських контингентів там з Центральноафриканської Республіки – це все час. Але тут питання, що є сусідні Малі і Буркіна-Фасо, які оголосили, що це буде напад на них, по суті, вторгнення Нігерії, це загрожує великим міждержавним конфліктом. Хоча російські вже зараз режими, вони набагато слабші за рівнем озброєння, рівнем сили, ніж навколишні держави, які виступають за відновлення демократичної, умовно демократичної влади, легітимної, скажімо так. Але через те, що великі території, пустельні території, це може затягнутися, і тут може стати тривалий конфлікт, проблема якого не то, що хто буде контролювати. Може ніхто не контролювати реальну територію, але тоді все одно російська мета буде виконана. Буде дестабілізація, зупиниться поставки урану до ЄС, і Європа буде, очевидно, з розрахунку Путіна, має прийти і просити, давайте разом ми встановимо мир отам, щоб ми забезпечили якісь там стабільність наших ядерної інфраструктури, а у відповідь давайте Європа буде складати Україну, скажімо, до миру, чи якісь інші там поступки, економічні, можливо, зняття санкцій. Тому я думаю, тут є в Росії певні кілька варіантів, як діяти. Але це все може бути різко зупинено, якщо ця інтервенція планована буде швидкою і ефективною. Якщо вона затягнеться, мовно кажучи, на 3 дня, а 4 дні, а на 4 місяці, це вже зрозуміло, що це великий локальний конфлікт, який буде пожирати тільки ресурси і давати відволікати увагу йому. Юрій, дякую вам за ґрунтовну аналітику ситуації в Нігері. Дякую за те, що знайшли час. Юрій Олійник, експерт Центру Української студії стратегічних досліджень, щойно був в нашому ефірі.